Сергій Володимирович, команда Самбір Нева 2 відіграла свій заключний матч в осінній частині другої ліги. Як вам сьогоднішній поєдинок? Тяжко сказати, як нам матч. Скажу то, що ми говорили, сильні сторони команди, пробій – це стандарти. Ми вже від них пропустили дуже багато голів, і це не тільки ми, це практично, я говорив, що пробій забиває 70% десь зі стандартів. Тому команда потужна, пробій, команда опитна. А про нас, ну поки молодість. Ми ще не вміємо свої емоції, свою самовіддачу направити в те русло, яке потрібно для того, щоб, скажімо так, щоб на рівні грати з такою командою, у якої вже, ну, скажімо так, професійні гравці, більш професійні. Ваша команда – дебютант дорослого футболу, так, хлопці до цього виступали на рівні юнацькому. Якщо ж говорити на цих 12 поєдинків, як можна так по гарячих слідах дещо прокоментувати, так підсумувати цю дебютний сезон для ваших молодих футболістів? Я зрозумів. Ну, я скажу так, що я все одно я бачу, що вони все одно прибавляють. Вони прибавляють фізично, вони прибавляють, да, вони молоді, їх десь по-різному готовили, команда зібралася тільки 2,5 місяці, тому то, що ми награємо, то, що ми питаємося розказати їм, щоб тактично, допустимо, але все одно друга ліга, трошки інший футбол, але все одно вони молоді хлопці, якщо вони будуть просто бити м'яч вперед, біги, як говорять, ну вони не навчаться грати в футбол, тому краще вони пускай пробують, пускай краще вчаться грати в футбол, а я думаю, що півроку, там, через рік, я думаю, що до них прийде вже те, що вони награють, те, що вони вже зможуть робити більш досвідчено. Володимир Васильович, вітаємо з перемогою. Сьогодні народна команда «Прибій» обіграла Самбір Нева 2. Які ваші емоції після сьогоднішнього матчу? Ну, в першу чергу, хотів би подякувати Збройним силам України за те, що нам дозволяють грати у футбол, радувати вболівальників. Що стосується ігри, ну, напевно, емоції позитивні, тому що команда перемогла і, напевно, ми будемо змивати як лідируючій групі. Побачимо завтра результати, які будуть наші суперники, мають ігри, ще будемо чекати. Але в першу чергу саме основне, що виграли. Саме основне, що виграли, ми порадували вболівальника, вболівальник нас любить, ми їх любимо. І хотів би присвятити цю перемогу тим вболівальникам, які служать, які в окопах, які вболівають за нашу команду. Ну і всім вболівальникам, які прийшли поболівати за нашу команду. І готуємося далі. У нас зараз в середу кубкова ігра, і є деякі питання в мене до команди, але в цілому забили 3 гола. Десь, напевне, рахунок зіграв таку роль, що в другій таймі вже грали по рахунку, хоча мали ще забити парочку голів. Ну, це є наша, напевне, така проблема з реалізацією моментів, але головне, що моменти є. Моменти є, а голи прийдуть, і хотів би подякувати нашим хлопцям, футболістам маю на увазі команди, що молодці, що вони тримають той темп, тримають всіх в напрузі, бо бачите, поки все гарно складається, перемагаємо. Ми будемо готуватися, перезумуємо і подивимося, будемо зустрічатися з керівництвом, які нам поставлять завдання. Побачимо, як наша буде Україна весною, що буде в Україні. Ми зараз не можемо нічого загадувати, нічого не говорити, але в цілому хотів би всім подякувати. Ну, і слава Україні!